Вітаємо усіх шанувальників баскетболу. В чергове ми зустрічаємося в нашому баскетрумі. До речі, вже це одинадцятий випуск. І, як завжди, ми тут розмовляємо з нашими гостями про нашу улюблену гру, про баскетбол, звісно. І у нас сьогодні величезна тема, тим більше що приводів для спілкування багато, і ми. Запросили до нашої студії сьогодні двох цікавих гостей: Дмитро Забірченко, тренер е, БК-Будівельник та Вадим Заплотинський, форвард е, БК Київ Баскет. Хлопці. Ну, по-перше, вітаю спочатку е, чемпіонату. Все ж таки, довго чекали, довго ми тут спілкувалися, і Дмитро, і ти був у нас в студії. Е, е, ми там розкладали, а що, як це буде відбуватися? Ну, давай розповідай, як для тебе, для тренера, наскільки можна зараз порівняти підготовку команди у мирні часи і зараз? Чи є відмінність? Добрий ранок. Ну, Звичайно, що відмінності є. Тобто тривоги, відключення світла і все інше, то дуже, дуже так скажімо, це шкодить тренувальному процесу, так і плюс хлопці були. Сім місяців без ігрової практики і дехто, мабуть, і без тренувань, тому кожен в різних, значно в різних кондиціях, так скажемо. І щоб підвести всіх під якісь одні, одні кондиції, то дуже важко, і ти вибираєш графіки, вибираєш кому яку нагрузку давати і так далі. тобто... Трохи важкувато в цьому плані. До речі, наскільки розтягується тренування, якщо є тривога, переривається на тривогу? Тому що, ну, зазвичай дві-дві з половиною години, звичайно, тренування. Якщо є тривога, переривається, ти плануєш все ж таки продовжити виконати весь план на тренування? Чи приход... виходить, щось змінюєш? Змінюєш, тому що буває зал зайнятий після тебе ще щось і. Ти змінюєш, просто приносиш тренування на наступний день чи на наступний час, коли можеш. намагаємось. іноді пропускаєш все одно, але такі часи, такі, такі реалії тому приходиться працювати, доводиться працювати, так скажемо, ось в такому в екстреному режимі, скажімо так. Завжди щось новеньке. Вадим, як тобі повертатися в зал на тренування або в гру ми з тобою спілкувалися трохи перед початком нашої студії. Ти казав, що так, був у досвіді переривання десь на годину, матчу офіційного навіть. Як по відчуттях це повертатися на майданчик через годину після початку матчу? Ага. Так, ми говорили, за, ми говорили за це, але ми тут не допонедозміли. Не саме Київ баскетбу, а другі команди. Але, мабуть, зі сторони, дивлячись на це, я б сказав би, що майже для спортсмена це табу. Тому що він роз, Ну, як спортсмен, я скажу, ми розігріті, ми вже на емоціях почали грати. Є якесь е, моральне навантаження трохи. І тут ти йдеш на підвал дивитися в стіну або щось робити, думати і мислі геть зовсім не про те, щоб як дограти. Ну, зрозуміло, ти себе налаштовуєш, і це вдвічі тяжче, бо ти розумієш знову розігріватися, знову настрою... настроюватися і продовжувати грати. Ще залежить від того. Коли ця тривога в початку гри, в середині гри, який, який рахунок був, Тоже багато аспектів, які впливають на це. Мені здається, трохи простіше гравцям 3на 3. Вони звикають до такого графіку, що ти зіграв гру перерва на час. Зіграв гру перерва на час, то, може, гравцям 3на 3 трохи простіше в таких ситуаціях. Можливо, взагалі, як ти відчуваєш, команда твоя вже вкотилася в чемпіонат? Друге питання одразу: чи з твого боку ти можеш сказати, яка з команд, які приймають участь в чемпіонаті, підготувалася наразі краще? Ну, як для мене, Луцьк по результатах доволі, доволі непогано виглядає, тим більше це нова команда для Суперліги. Але ж ми і говорили, що склад команди зберігся з попередніх років, і команда накатана. А тобто, чи вдалося? Тобі підготувати команду, налаштувати, чи потрібно ще вкотитися декілька матчів, і кого б ти виділив з команд суперників, хто підготувався краще? Ну, вкотитись тут важко сказати, вкотились чи ні. Тому що все по сезону, так? І пізній початок зборів, і ми підписували гравців уже. Хтось приїхав там, 28 вересня, хтось 5 жовтня, 10, там, 12, 13 ми вже грали в Івано-Франківську цей турнір, так, здається, десь 13-14, щось таке. І, ну, Тобто, за 10 днів поставити якусь гру, чи ще щось, чи підготувати команду фізично, тобто, ти все одно вкочуєшся по сезону. Ми розуміли це тренерським складом, ми розуміли, що перші. Два-три бабли для нас будуть важкими. Тобто, а ще додаються травми гравців, а ще додаються команда троїлася перед виїздом до Івано-Франківська, а ще додається ще щось, і ти і просто іноді в тебе немає навіть 10 гравців на тренуванні. І найважче це дійсно те, що на тренуванні немає 10 гравців, ти не можеш попрацювати над тим, над чим хочеш. тобто Знов готуєш команду до 3 на 3 короткі да? взаємодії, 3 якісь 3 на 3. 3 4 на 4, і з цього вже виходить, ти намагаєшся ці взаємодії поставити в гру 5 на 5, коли повернуться всі хлопці до тренувального процесу. Тому поки так, які там ще було просто. А, кого Залузь, з команд, да, тип виділив, хто підготувався краще. Ну і одразу додам, чи є сюрпризом для тебе не досить впевнений початок Дніпра. Ну, знаєте, мені здається, що фізично, в принципі, Дніпро готовий найкраще за всіх. Тобто вони тренувались, мені здається, вже там з серпня місяця, тобто разом Саме тому в принципі, б, розуміли, хто буде в них. Єдине, що їм не вистачає десь заднього, так, першого номера. І деякі гравці постійно міняються на цій позиції. Але, в принципі, по фізичних кондиціях я вважаю, що Дніпро, мабуть, найбільше готовий. так. Чи користаються вони, вони цим чи ні. Поки що видно, що ні, і десь вони, коли вони перестають грати свою гру, перестають біжати і рухати м'яч, то в принципі всі команди дають МБ. І та Одеса так само так, зупинила їх там десь зоною, десь цим, зміною ритму. Тобто, і от Київ Баскет там позавчора була гра, так, і в принципі також бували ритм Дмитру, намагалися саме. Самі біжати, так, бігти, і в той же час намагалися збити ритм Дмитру, і коли, Дніпру. І коли в них це виходило, було видно, що Дніпро некомфортно в такому ритмі, да, і Київбаскет в принципі, цим і взяв. <кхід> Ось, але в принципі, по Луцьку давайте трохи почекаємо, так, тому що Луцьк зіграв от з Київбаскетом гру і дві гри Черкаси Запоріжжя. Тобто давайте почекаємо інших ігор, інших після першого кругу, так? після першого кола, ми побачимо, хто, в принципі, зайшов в яких кондиціях. Але я думаю, що той же Київбаскет, Дніпро, Одеса ці команди будуть додавати по чемпіонату в плані фізичних кондицій, в плані ігрових кондицій, в плані якогось малюнку гри на паркеті. Вадим, а в яких кондиціях ти підійшов до чемпіонату? Як ти вважаєш? Тим більше, знаєш, на. Звісно, дуже помінявся склад гравців суперліги, але ти є, ну будемо відвертими, одним з найяскравіших наразі гравців суперліги, ти навіть був вибраним один з кращих гравців першого туру суперліги. тож, як ти оцінюєш свою підготовку, і як відчуття ось переходу? Достану, коли на тебе рівняються, і до тебе більше уваги, давай, медійної так. Насамперед почну з себе, а скажу так, що це літо було для мене тяжким, тому що я на тренуваннях в залі при грі 5 на 5 отримав травму, я порвав зв'язку на голеностопі, і три місяця спортивного життя мене просто випало. Я відразу, звісно, почав реабілітуватися. Але ця травма для мене видалась нелегка. Я, я вважав, що я її подолаю за місяць, півтора максимум. Але через на третій місяці тільки почав десь бігати, трохи рухатись і займатися на піску саме. Тому свої кондиції я оцінюю на даний момент, ну, не найкраще, дійсно, не найкращі, бо є питання до легень, які підводять частенько. Ноги на ноги трохи підсідають, ну я б оцінив зараз свою підготовку в відсотків 70-80, якщо так. І по, з приводу сезону у нас були такі гойдалки, тому що я спочатку підписався з Крим Рогом, а цю ситуацію вже всі мабуть чули і обговорили. І ми чекали, потім були сімейні. Сімейні дискусії з приводу того, що Кривий ріг близько до фронту, мати, мати боялася, і потім почалися ці слухи, і я згодом до мене прийшло а, продовження від Київбаскета, І так же я почав я приїхав до Київбаскет, почав з ними тренуватися і до останнього я чекав звістки від Кривого Ру, що вони або будуть, або не будуть. Тому саме так вийшло і ну, є, як є. На жаль, Криворов немає, і багатьох команд. Немає в Суперлізі, було б набагато цікаво цікавіше. Але є, так, да, є як є. І з приводу того, що я став МІП і як зараз Суперліга, чесно кажучи, я не очікував такого старту ні від себе, ні, ну, ні геть від команд всіх. В тому плані, що в мене були позиції, я розраховував, що буду в основному Ростері. Не в основній п'ятірці, а в Ростері. Десь там шостий-сьомий гравець. Але тренер довірився мені, я попав в основну п'ятірку. Я дуже задоволений цим. Я стараюсь і викладаюсь на всі 100%. Так, звісно, це не та суперліга, яка була. Там дійсно набагато складніше було, і, дивлячись на те, що я перший сезон зіграв Суперліги, перший сезон я просидів. Це є так, да. Весь сезон я присідні, мабуть, зіграв може 5 ігор, і там по 5 хвилин, по сім може. Так що для мене зараз це шанс, і я стараюся викладатися на 100%. Ну і давай тоді одразу ти розповісиш про той м'яч на останніх секундах. Чи це було заготовлено? Чи відпрацьовувалися такі ситуації на тренуваннях, або це була цілковита імпровізація, коли там у повітрі вже вирішував, що робити? Насамділі, це була заготовлена комбінація. Перше, що я побачив, як зайшов до групи Viber в Київбаскет, Баскет, це були чотири комбінації від Володимира Холопова, і серед неї була ця комбінація на останні секунди. Потім він був на чемпіонаті світу з дівчатами і нас тренував Теренс Мьрфі. Саме він давав нам цю комбінацію, і нас було дуже багато заготовок під неї, ми, вона була, як нас, основна з бокової лінії викидування. Але так, ми її натренували, і до цього, після цього ми її не грали ніколи. І в останні секунди нам Холопов предложив її зіграти, і так як ми її вже доволі натренували, вона. Получилось відмінно. Тренер запам'ятовуєте на матчі суперників, на що звертати увагу. Ну, а, Дім, а, до речі, а, чи можеш ти зараз спрогнозувати? Звісно, і ти казав, Вадим, що команди тільки но розпочинають грати. А, ви там 10 днів тренувалися. До початку чемпіонату Луцьк зіграв, можна сказати, там, зав... не зіграв з лідерами поки що. Да? Будуть величезні зміни, і, як завжди, навіть команди, які добре готуються, да, в них спад є десь перед Новим роком або одразу після. Звісно, як мінімум один спад буде, а може і два, а може і декілька. А... На твою думку, хто буде? Першою трійкою, можливо, трійкою, четвіркою. Команди, які спроможні по своїх складах, да, по тренерському досвіду, е, претендувати на перші три місії, е, чемпіонату Суперліги. Ну тут е, кожна команда може бути сюрпризом. Так, от зараз Одеса, тобто ніхто не розраховував, так що Одеса буде давати такі бій сім і забирати ігри у Дніпра, і так далі. Тому в принципі. Одеса, Дніпро, Київ Баскет. Подивимося, ну, Будівельник, подивимося Львів, що буде представляти. Також нова команда буде для всіх. По Луцьку, я ж кажу, зараз почнуться ігри з більш незручними для них суперниками і подивимося, дійсно, чи команда готова, чи ні. Мабуть, найважче буде Запоріжжю та Черкасам. Плані результату, мені здається, а так, в принципі, всі інші команди, ну і Івано-Франківськ, так. Тобто там команда також, така, знаєте, неприємна. Євген Вікторович завжди знайде пару якісь, підготує якісь сюрпризи так, до, до, до гри, і треба під час гри підлаштовуватися. Тому, в принципі. Всі команди можуть припіднести цей сюрприз так на, в плані і турнірному, і в плані гри. Але, в принципі, так, якщо по складах дивитися, то, мабуть, будівельник, Дніпро Київ, Баскет і Одеса більш, скажімо так, гравці, які можуть дати результат. Ну і ми трохи закінчимо з темою чемпіонату України і трохи потроху перейдемо до Єврокубків. А, а, твої колеги грають зараз в Єврокубках. А, чи слідкуєш ти? Ну, так, звісно, звичайно, слідкуєш. Звичайно, так. А, як ти? Що, що ти аналізуєш? Чи є зв'язок в тебе з Пліхановим? А, чи а, цікавиться він а, тим, що кого з хлопців можна а, якось? Підказує керує він роботою підготовки тієї команди, з якою ти з якою ти працюєш, і чи є можливість у хлопців так з твоєї команди попасти на якусь там одну, дві, а може більше закріпитися в тому складі і грати в Єврокубках? Ну, в принципі, керувати командою на відстані неможливо. <гум> Тому звичайно, що Валерій Миколаївич займається своєю командою, тобто той командою, яка грає в Європі, так і я думаю, що в нього вистачає зараз проблем. І треба займатися першою командою. Ну, першою командою, а командою, яка грає в Єврокубках, яка грає чемпіонати європейських країн і так далі. Тому, звичайно, що він може порадити щось. Подзвонити ми на зв'язку. Він може щось порадити, але, в принципі, всі рішення по команді і по тренувальному процесу приймаю я, тому що я тут на місці і мені трошки видніше всю ситуацію. Ну, так? Ну Ось, А так, в принципі, за всіма, я думаю, і гравці, і тренери всі слідкують за командою, яка грає в Європі, за тим складом. Тобто ми один клуб, але ми всі переживаємо за них, ми всі бажаємо перемоги. Першій команді, так скажемо, так. І, звичайно, у хлопців, які грають тут, є можливість попасти в ту команду, але то буде максимально важко, тому що різні системи, різні комбінації, різна, різний захист, різне все. Тобто, якщо... То там... немає такого як інституту збірних Греції, коли всі о, всі команди різ, різного віку вони грають одні і ті самі комбінації, щоб при переході до найвищого немає, тому сразу що вбиватися. Ну, Так, може, є якісь основні комбінації, там, Греція, Литва, так, там, всі знають цей литовський мошен, всі знають, якісь там спанулі екшн, так. Тобто, є комбінації, які. Грають всі у якомусь віці, там, і потім переносять національну збірну і так далі. А з національну збірну трошки простіше, так тому що в тебе є підготовка, і, в принципі, якщо всі готують, одна і те ж. А тут в тебе набор гравців. Так, який у Валерія Миколаївича один набор гравців, у мене інший. Тобто в нього одні опції для баскетболістів в мене інші. тобто Це максимально важко. Я вважаю, що у хлопців, в принципі, є шанс попасти, але максимально важко буде закріпитися там в тому плані, що це все, все треба спочатку. Так? Тобто, ти будеш переходити в нову команду по сезону. І буде максимально важко закріпитися, але в принципі у кожного з них є шанс це зробити. До речі, а, чи можливий а, обратний хід, якщо тобі буде потрібно там а, в плей-оффах, плей-оффів немає, перепрошую, але боротися за перше місце, чи є така домовленість, що Пліханов делегує когось а, з команди, хто мало грає в нього в основному складі допомогти тобі. Я максимально довіряю своєму складу, який є в Києві, який тренується і який грає ту систему нашу. Так? Але якщо треба буде гравцям ігровий час, так, то ми одна команда, ми один клуб, і гравці завжди можуть розраховувати на те, щоб приїхати сюди, отримати ігровий час і набрати якісь фізичні ігрові кондиції. Вадим, чи слідкуєш ти за тим, як грає Прометей? Зараз а, у латвійсько естонській Лізі. А, дивишся, чи трансляції і на Єврокубки? А, за новинами я слідкую. Останню гру, на жаль, я пропустив. Не можу щось сказати, але по новинам так, я читаю і слідкую. Ну, а, як думаєш, чи спроможний от, з боку, з, з боку зору. Гравця чи спроможний прометей, ну так. Вони, як на мене, лідери Латвійської Естонської ліги, ну і мало що їм там може завадити виграти, і, там, можливо, калів, да? хоча от останній матч проти Пая, ну, був важкий. А, і так, я можу сказати, що про метей віскочив неочікувано. А, по Єврокубках чи потрібно цьому складові ще а, підсилення? Ми поговоримо. Да, там, ну, додався новий гравець, чого не вистачає там, цій команді. Як на твою думку? Чесно кажучи, сказати, щоб там були якісь прям геть зовсім проблеми з ростером, не можу цього дійсно сказати, тому що там ростер дуже гарний, є ким заміняти, ким грати. Так вони підсилились з бігменом, ми його ще не бачили в дії. все залежить від того, в яких він кондиціях і наскільки він допоможе прибавить, чи він, це все вже залежить від насамперед від нього. І в який малюнок гри буде. Я, сум, я дуже сумніваюся, що щось поміняється кардинально. Але він свою лепту внесе. Дим, ти думаєш, замість кого? Та я Це думаєш, Не мен. замість кого. Що, я ще думаєш, ще... Просто для ротації, тому що ігр багато. І ось щоб не було варіантів з травмами, з перенавантаженнями, все інше, просто дають гравця до ростеру. І, в принципі, Дастен Хок і Слава Петров там слава Петров ще не гра. Тобто, ну, для мене. От тому я і питаю. Ну, Це буде максимально непонятна ситуація з Петром, тому що гравець рівня національної збірної України, так. і... Не рівня, а гравець складу національної ну, збірної. Так, ну, я маю на увазі, що на чемпіонаті Європи Європи його не було, так? І, ну, ну в принципі, це гравець рівня національної збірної. І який не отримує жодної хвилини, тобто ну, трошки дивно, так? Я не знаю, там внутрішні якісь, може, справи, ще щось, тому конфлікти з тренером чи ще щось, не хочу обговорювати, тому що не знаю цього зовсім. Знаєте, і, але, в принципі, тобто, коли беруть ще одного гравця на цю позицію, то слави не хвилини точно не, не з'являться, так? І для національної збірної це, в принципі, не дуже добре. Ну але ж знов таки дякую тобі. Да, ти робиш такий плавний місток до збірної, яка буде вже зовсім скоро грати наступний відбірковий цикл чемпіонату світу. Якраз зараз у Петрова з'являється шанс потрапити у склад у основний склад національної збірної, тому що низка гравців не будуть приймати участі вже офіційно. Ну, Лень, Міхайлюк. Зрозуміло, близнюк, здається, попросив не долучати його до збірної та пустовий, так? Пустовий, так, із капінців, Пуст... які... і який які в джелізі. А, ну і ще незрозуміло, що там з Саноном. Да? Принаймні, останній матч проти Еліпая він не приймав участь, не грав, чи встигне він відновитися до матчів збірної. Незрозуміло. Тобто а шанси. Того самого Петро знаю, Чи, чи потрапив він до розстрою, чи ні. No, мені ми подивимося. Я бачив Кравцова славу, Кравцова що повернули. <ріху> <ріху> а, давай. То якийсь ре... реакція саме така. Я з ним Давай. спілкуюся постійно, я кажу Слава, я вже не можу. Коли ти вже закінчиш, скільки вже можна я кажу, не, не дочекаєшся, тренери. Ну, то, то я, що... я пам'ятаю, В принципі, він зараз можна довг... сказати, перший день в команді близької до Суперліги. Я пам'ятаю, я був тренером на дублю БК Київ, як він приїхав на перший наш збір. На базу на 19 му кілометрі? І... Тож, вся його кар'єра в мене перед очима. А, ну і я радий, що він продовжує. Так, ну, на... так, та, звичайно. На, звичайно. Та, а, склад міняється збірною. Ми нарахували 6 гравців, хто не буде приймати участь, на 50%. А, шансів майже немає потрапити. Як думаєш, яку стратегію на ось. На цей остаточний цикл вибере Айнарс Багацкіс, чи награвати нових гравців, потенційно, хто може потрапити в команду, або не потрапляє, або все ж таки боротися до кінця, вигризати, навіть. Майже не маючи час шансів, Да? знову таки пам'ятаємо, да? на останніх секундах Хайнерс Багацький бере таймаути і пояснює, що а думаю, можливо ці двачки вирішать. Так, так, звичайно, ситуацію. Звичайно, звичайно. Чи буде він, думаєш, ну, з твого боку, з твого досвіду, я просто боротися думаю, до останнього? Я просто думаю, що вболівальники не зрозуміють, що хтось не буде боротися до останнього. Знаєте? Тому, а... на що ти тренувати національну збірну, якщо і або їхати в національну збірну, якщо ти не будеш боротися до останнього? Ну, Я готую молодь до. Навіть цілі. якщо готую, готуємо молодь, молодь має виходити і битися до останнього. Тобто, ну, розумієте, Мені здається, що це питання ну, взагалі не має ставати. Тобто, це національна збірна. Той, хто грає за наценною збірною, має виходитися і віддавати все. І, в принципі, на чемпіонаті Європи хлопці показали, що якщо виходити віддавати всього себе на майданчику, то можна добуватися результатів. Ну, з іншого боку, давай це не питання до Вадима, да, а до гравців. Як їм в такому психологічному стані, коли вони розуміють, що ну, шансів немає, це така майже прохідна гра. А, налаштувати себе на те, щоб виходити і no pressure. Навіть краще. Навіть краще. Тобі було б краще так грати без тиску на за результат. Ну, скоріше все, так, тому що на тебе не давить морально те, що ти можеш поступитися там навіть в тих два очки. В тебе є вільні дії, які спрямовані на те, що ти хочеш перемогти. І на тебе не давить те, що ось ми зараз програємо і все не, не попадемо. Так, це, це легше, я вважаю. Це морально, коли ти підготовлений, розумієш, що ти виложиш на всю і будь-що буде. Так. Це явно, явно краще. Тому що, опять же, це психологія. Психологія, яка не дає тобі просто опустити його руки і вважати, що все, ми програємо 10, наприклад, 10 очок, і. Немає шансів. Ні, ви будете боротися до кінця і викладуватись на всі, і кожен гравець буде вигризати все, що може. А, той рівень, який ти на початку чемпіонату показуєш, чи розумієш ти, що а, гіпотетично в тебе з'являється шанс а, не просто сидіти на лаві запасних, а, як це було минулого року? Да, тобто ти не очікував, ти казав а, сьогодні, що ти не очікував, як ти а, розпочав цей чемпіонат. А чи не з'являються в тебе думки, бажання потрапити в національну збірну в, згодом через рік після чемпіонату, принаймні в ростер, який а, розглядається на тренувальний збір? Mm, скал... Ми розуміємо, я, що буде кардинально нова будуватися збірна. Тобто такого складу невибуваємих, як раніше був Лукашов Забірченко, Кравцов там, і низка інших гравців зараз не буде. Тому що там ці, ціла плеяда, ну, підходить до завершення своєї кар'єри. Да? Чи е, починаєш ти думати про те, що блин, а я можу потрапити у цю, цю команду, я хочу туди потрапити? Почну з того, що, мабуть, для кожного баскетболіста України, абсолютно для кожного, це є мрія, може, для когось це величезна мрія, для когось це маленький етап, все від навиків гравця потрапити до національної збірної України. Так, це честь захищати кольори нашої країни. Так в мене є думки, звісно, я хотів би, я дуже хотів би потрапити до національної збірної, так і як до остальних збірних і у 18 і у 20, я завжди мріяв про це допомагати, і грати, показувати, що є. Але дивлячись на реалії, у мене третій рік в Суперлізі, з яких ви самі сказали, що я просидів прошлий рік, досвіду у мене небагато. Будемо дивитися, реалістам, будемо реалістами. Досі в мене багато. Так, якщо я попаду і хотілося б, звісно, попасти в ростер, хоча б в розширений список для початку, це було б відмінно. І насамперед від себе я буду вимагати тільки найбільших результатів і прилагати самі великі зусилля, які тільки можу. І буду тренуватися і старатися для того, щоб. Так, це здійснилося. Ну як думаєш по стилю гри? ну, За ким ти з гравців нинішньої національної збірної слідкуєш більше, чий стиль тобі подобається? Я не кажу, що ти там копіюєш когось, але ж на кого ти більш-менш рівняєшся у да, складі нашої збірної, можливо, у нас з якихось інших команд. Так, можу поділити це питання на дві особи, можна сказати, з якими я а, пристально наблюдаю. М -м, насамперед, це крутуз. Не тільки за те, що він теж з Білої церкви, <хи> але мені подобається його манера гри, мені подобається його самовіддача, подобається його гра в захисті, грав в нападі як командне, а він має хороший трохочковий, має. Добрий, гарний прижори, має гарний бистрий прохід. Насамперед, гравець достойний того, щоб мати повноцінний час в збірні України. Не знаю, чому його не взяли в прошлому турі за Європу. Було б трохи прихва, але є, як є. Він мені дуже подобається в тому плані, що захист він. Загризель Бога, мені кажеться. Ну, в нього є самовіддачі, і він буде старатися, і дуже гарно в нього це виходить грати в захисті. І на кого я б порівнявся? Ну, я б виділив для свого ампла. По габаритам, звісно, ми звісно, трохи різні, а Бобров свого. Він, ну, для четвертого номера, я вважаю, він дуже сильний і яскравий гравець, маючи. Ту а, взривну силу, мощ, яку він показує, постійно віддаючись, його ж, насамперед, заслони, його пікін роли, які він провалюється, і, опять же, бореться на щитах, це має, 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 має велику увагу. Мені це подобається. Так. Давайте зараз питання для обох одразу а, на останок нашої зустрічі. Ваші прогнози на два матчі е, збірної, які будуть е, наші хлопці грати проти Нідерландів і проти Ісландії. Дім? Ну, які прогнози. Баскетбол може статися все так. Ми побачили це, в принципі, в Ісландії, там, де ми грали майже оптимальним складом. І, е, але в принципі, за темпом ісландців ми не встигали, скажімо так. Сподіваюся, що молоді хлопці, які зараз. Получать час, получать ігровий досвід, якісь ігрові хвилини, що вони, в принципі, за рахунок ротації зможуть цей темп підтримувати. І, в принципі, ми, наша збірна, ну я вважаю, що ми сильніші за Ісландію. так? І треба вигравати. Навіть в тому складі, який зараз був. Навіть були. в тому складі. Тобто кожен гравець, той, хто зараз в національній збірній, він достойний бути в національній збірній. І вони гравці мають це розуміти і мають виходити і. Показувати, доводити. Доводити, так, доводити всім, що в принципі вони недарма знаходяться у лавах національної збірної. Тобто, ті самі Нідерланди, нічого страшного, я вважаю, що в принципі навіть тим складом, який в нас є, ми маємо претендувати на дві перемоги. Гра покаже, якщо, як, як складеться, але в принципі не бачу перешкод, щоб дві, дві перемоги забирати. Що ти думаєш? На мою думку. Теперішній склад, який є в збірної України, він буде грати більш командно в тому плані, що не буде, може, ну не знаю, як було, але на мою думку десь сподівалися більше, що лінь допоможе. Михайлюк десь може допоможе і зараз можна сказати, що нема таких надій, що хтось він забере на себе і порішає цю гру. Тому з, з цього приводу, я думаю, що наша командна гра тільки покращиться, і ми будемо більше передавати м'яч, і ну, хімія командна буде дійсно краща і надіюсь на дві перемовики. Але єдине, що буде важко, це тренеру з новими гравцями влити їх в систему. Тобто, це єдине, що може бути перешкодою, що нові гравці можуть десь не зрозуміти ще Айнерса, так? І його ну, систему, і все інше. В, в нього є система в одному тайм-ауті, він нам показав, no, як, так, як можна, такі, що, працює, такий психолог використовує. Добрий психолог, так. Тому я, в принципі, але я кажу по факту: тобто, якщо сьогодні в нас яке сьоме. Так, а 11 го вже гра, і хлопці тільки сьогодні, я так розумію, зібралися, то за три дні максимально важко поставити комбінації, поставити командний захист. Тим паче, якщо хлопці якісь приїжджають перший раз навіть до тренувального табору. Ну що ж, дякую вам. Ми дуже об'ємно поговорили сьогодні і про Суперлігу Українську, і про Єврокубки, і українські клуби. В них і про нашу національну збірну. Нагадую, що в нас в гостях сьогодні був тренер БК-будівельник Дмитро Забірченко і форвард баскетбольного клубу Київ Баскет Вадим Заплотинський. Хлопці, дякую, дякую, що дивитесь нас. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Федерації Баскетболу України. Всі баскетруми там у нас викладені. Ми будемо продовжувати обговорювати всі нагальні теми, що стосуються українського баскетболу. Ну і на все добре. Любіть баскетбол.